Тихо, парни, спокойно, пожалуйста. Тут живые люди, журналисты, международные журналисты, народные депутаты на территории окружной выборочной земли. Очень аккуратно делать. Бегом! Бегом сюда! Да бегом! Ну, подивися, тут... Все снимаємо, как ламають чухають. Ну, так от двері ламають у окружну... Знімаємо, ребята, все снімаємо. Хто? Верх, міліція? Ну, я ще окружав, я ламаю. А, Верх, у тебе захищає. Ми знімаємо, знімаємо. Анатолій Іванович. Та це, слухайте, війна, пол. Слухайте, міліція воює з власним народом. Вона не шукає нас уже. Тихо, не випускаємо людей. Не випускаємо. Не випускати. Не випускати. Алло. Воїн злочин. Алло. Просто зараз. Пенку. Плавання. 132-го. Представники Центральної виконавчої служби забирають з собою документи, які прийняла окружна виборча комісія. Представники ви!